Думали, що їх не спіймають. Чергових закладників наркотиків затримали у Стрию. Зловмисниками виявились 29-річні місцеві мешканці. Їх заскочили на гарячому, коли ті розкладали закладки на території кладовища. Загалом поліцейські виявили 20 пакетиків з психотропною речовиною PVP, які порушники вже встигли сховати. Їх вилучили і скерували на експертизу. За розповсюдження наркотиків затриманим загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.